Громад це є резонансним у тих керівників, які бояться за свої робочі місця. Для мене воно не є резонансним. Для мене воно є тим стимулом, щоб Закарпаття мало бюджет, щоб громади були самодостатні. І я рахую, що якщо будемо з людьми напряму спілкуватися, ми будемо мати з вами інший резонанс. Подивіться, як розвиваються наші сусіди. Тому треба брати приклад, не треба боятися цього, треба йти до людей. Менше нарад проводити, треба йти до людей.